Головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Доторканні. Депутати позбавили себе імунітету від кримінальних переслідувань. Як голосували за історичне рішення? Небезпечна шаурма. В Одесі та Києві десятки людей отруїлися фастфудом. Хто винен? Історія з душком. На Волині скандал довкола будівництва звалища. Чому мільйони гривень викинули на смітник? Потужний вибух у Бельгії. Зруйновано 3 будинки. Теракт чи недбалість? Історичне голосування. Усі політики, йдучи на вибори, обіцяли зняти з депутатів недоторканність. Сьогодні своїм рішенням народні обранці позбавили себе імунітету. Докладніше у матеріалі. Друге засідання нової Верховної Ради. Одразу друга сесія. Насамперед, ключові історичні голосування. На порядку денному – зняття депутатської недоторканності. Ми робили соціологічне дослідження. 87% населення підтримають зняття недоторканності з будь-якого людини в цій країні. Що зараз трошки лякає – це швидкість, популізм і така, знаєте, пустота, форма в угоду якості. Те, що сьогодні діється, це нема. Намагання створити так, продовжити діяльність, яка подобається людям, напевно, але вона для них є другорядна. Люди, перш за все, вимагають вирішення питань нагальних. Це припинення війни, це припинення тарифного геноциду. І в нас є законопроекти, які зареєстровані в парламенті. Стосовно цього, треба прийняти, перш за все, них. Треба, перш за все, щоб парламент відповів на запит людей. Під куполом жодного порожнього крісла президент теж у парламенті. Для скасування депутатського імунітету і внесення змін до Конституції необхідно 300 голосів, але вмовляти сьогодні не потрібно. Ми все одно будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності, тому що для нас політична кон'юнктура не буде стояти попереду тих обіцянок, які ми давали своїм виборцям. У депутатів зберігається індемнітет. Вони не будуть нести відповідальності за політичне рішення, за голосування чи будь-які політичні і публічні виступи. Мова про дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності. Вибачте, але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Після всіх виступів Верховна Рада переходить до голосування. У підсумку 373 нардеби позбавили себе недоторканності. Норма почне діяти з 1 січня 2020 року. Закон прийнято! Да ничего подобного, вы не так прочитали. Даже за голосование, за высказывание, если оно не только в стенах Рады, ты не несешь его туда. Если я вышел вот туда вот на улицу и вам дал интервью, я уже подлежу за свои высказывания, народный депутат, ответственности. Значит, я должен думать, чтобы не сказать чего-нибудь про них плохого. А далі ще кілька змін до Конституції. Загалом їх 7. Це скасування адвокатської монополії, закріплення за президентом права призначати та звільняти директорів НАБУ та ДБР та зменшення кількості нардепів до 300 і про додаткові підстави для припинення повноважень народних обранців. Ось тут уже парламентарії не такі одностайні. Є ще одна норма, яка стосується пропуску засідань, але вона абсолютно не досконала. Ми про це будемо говорити. Це норма якась розпливчата. Тобто тобі достатньо зранку прийти в 10-й, натиснути кнопку «За» при реєстрації, і далі ти можеш зникнути з залу. І вважається, що ти не прогулював. Ми вважаємо, що треба вводити, де магнітна картка, ти підходиш, відкриваєш двері магнітною карткою, але без цієї магнітної картки ти не можеш і вийти з сесійної зали. Ми не підтримуємо інші зміни, які запропоновані президентом. Вони видаються нам фрагментарними, а вони видаються не до кінця продуманими. Більше того, ми бачимо окремі загрози в окремих нормах, як то обмеження права окремого народного депутата чи депутатки самостійно подавати законопроект.
Та попри критику, перші голосування показують, що у Верховній Раді переконувати когось не дуже й треба. Монобільшість. А оскільки зараз обранці голосують тільки за те, аби Конституційний суд розглянув запропоновані зміни, 300 голосів і не потрібні. А отже, обранці відправили на висновок КС положення про скасування адвокатської монополії та законопроект, який пропонує надати право президентові створювати регуляторні органи, призначати та звільняти директорів НАБУ та ДБР. Ми законопроекти ці не приймаємо в цілому, ми не приймаємо їх навіть в першому читанні, ми їх приймаємо до розгляду і направляємо до Конституційного суду на висновок. Тобто це абсолютно технічна процедура, яка не стосується формально у Верховній Раді змісту цих законопроєктів. А що вже скаже Конституційний суд, тоді будемо дивитися змісти, будемо дивитися, чи будуть застереження Конституційного суду, чи все-таки висновки будуть без застережень, і далі вже будемо приймати відповідні рішення, як реагувати і як голосувати. Інші законопроекти, які треба направити до Конституційного суду, почали розглядати вже на вечірньому засіданні. Роботу Верховної Ради завчасно продовжили, щоб у разі потреби можна було голосувати і вночі. Катерина Лисенко, Оксанія Барвіненко, Максим Чеблін, Василь Мінищуков. Подробиці телеканал Інтер. Які ще зміни розглядали у Верховній Раді? Що ухвалили? Через що сперечалися? Все знає наша кореспондентка Лариса Зубенко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Ларисо, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається в парламенті, за що проголосували, тобі слово. Доброго вечора, Каті. Ну, на вечірньому пленарному засіданні Верховної Ради нардепи, можна сказати, працюють досить плідно. Вони вже прийняли 4 законопроекти і направили їх до Конституційного суду, аби розглянути їх на конституційність. Зокрема, пропонують нардепів, які прогуляли більше 2/3 засідань або ж займалися кнопкодавством, позбавити депутатського мандату. І ще одна із змін – 258 нардепів проголосували за скорочення депутатського корпусу. Пропонують, аби він містив тепер 300 осіб. Також пропонують закріпити на конституційному рівні пропорційну виборчу систему. Проте в опозиційній платформі за життя заявляють, у них є альтернативний законопроект. Вони пропонують, аби залишилося лише 225 нардепів. Пропонуємо відповідно в 77 статті наступну редакцію. Верховна Рада України обирається за пропорційною виборчою системою з відкритими виборчими списками, і щоб це було в тексті Конституції. Ми не можемо погодитися з цифрою 300. Якщо ми змінюємо виборчу систему на пропорційну за відкритими списками, то логічно, що нам не потрібні відповідні місця для мажоритарників, і ми пропонуємо кількість Верховної Ради 225 народних депутатів. Президент України у відведений йому строк визначиться щодо того, яким чином буде поступлено з виборчим кодексом. Але позиція президента України Володимира Зеленського однозначна. Ми завжди були прихильниками відкритої виборчої системи з відкритими списками. Дякую. Далі ініціатива президента України про закони від народу. Що це значить? Документ пропонує, аби кожен українець зміг вносити той чи інший законопроект, який він вважає важливим, на розгляд Верховної Ради. У «Слузі народу» такий проект називають досить демократичним, проте нардепи досі не визначилися, яким саме чином ми з вами можемо пропонувати народним обранцям законопроекти. Я хочу нагадати депутатам, що громадянська ініціатива або народна законодавча ініціатива існує в таких країнах, як Швейцарія, Сполучені Штати, де вона активно використовується, Аргентина, Канада, Німеччина, у Польщі і Литві також є закони про громадянську ініціативу. Тобто у найбільш прогресивних країнах вона існує. Попри прогалини у законі, 338 народних обранців підтримали законопроект. Також народні депутати запропонували збільшити кількість уповноважених при Верховній Раді. Мовляв, тепер буде уповноважений справ військових та національних меншин. За віддали свої голоси 298 народних обранців. Зараз під куполом обговорюють законопроект щодо дорадчих органів Верховної Ради. Наша знімальна група і надалі буде тут знаходитися. Про всю інформацію ми розповімо вам у наступних випусках подробиць. Катю. Дякую, Ларисо. Лариса Зубенко була з нами на прямому зв'язку із Верховною Радою України.
Зміни у частині недоторканності мають стосуватися не тільки народних депутатів. Так, принаймні, вважають в опозиційній платформі «За життя». Політична сила навіть розробила власний законопроект. У ньому опозиціонери пропонують позбавити імунітету і суддів. А також скасувати норму про їх затримання виключно з дозволу Вищої ради правосуддя. Окрім того, в опозиційній платформі «За життя» пропонують зняти недоторканність із президента країни. Українська влада стала на шлях диктатури та авторитаризму. Таку заяву зробили в опозиційній платформі «За життя». Президент Зеленський хоче позбавити парламент повноважень та отримати можливість силового тиску на непідконтрольних депутатів. Влада почала політичні переслідування, тиск на незалежні ЗМІ та залякування телеканалів з погрозами позбавлення ліцензій, йдеться у заяві політичної сили. Партія діятиме в рамках закону та закликає можновладців не вдаватися до політичних провокацій, наголошують в опозиційній платформі «За життя». Боротьба за мандат. Понад півсотні судових засідань, два перерахунки голосів та скасування результатів виборів. Депутат-самовисуванець у 198-му окрузі Сергій Рудик уже який тиждень намагається отримати мандат як переможець перегонів. Він навіть присягу у Верховній Раді склав, проте голосувати досі не може. Хто затягує процес? Про це далі в матеріалі. 8.30 ранку. 6-й апеляційний адміністративний суд Києва. Саме тут уже вкотре депутат-самовисуванець у скандально відомому 198-му окрузі Сергій Рудик намагається отримати мандат і картку для голосування. Судове засідання незвично коротке. Нам стало відомо, що був складений протокол безперервного засідання окружної виборчої комісії вже після винесення рішення, в якому чітко відображались всі скарги, процедура приймання, транспортування виборчої документації по кожній дільниці. І це ми намагалися донести суду. Але повністю надали докази, це було 281 сторінка цього протоколу з підписами, печатками. Але суд не захотів розглядати такий великий масив, на моє переконання, документів, не захотів переглядати, фактично захищаючи своїх колег, які приймали рішення від 10 серпня. Тому дуже швидко, за 10 хвилин була, на мою думку, підготовлена ухвала, якою нам, по суті, відмовили з підстав, які жодного юридичного значення не мають. Самовисуванець від Черкаської області Сергій Рудик зіткнувся на 198-му окрузі із партією влади і виграв. Після того його опоненти почали засипати суди різної інстанції однотипними скаргами та заявами. ЦВК уже двічі проголошувала його переможцем. І він навіть склав у Верховній Раді депутатську присягу. Проте картки для голосування так і не отримав досі. Справи, яка розглядалася вже майже 50 засіданнях різних адміністративних судів. Черкаський адміністративний, 6-й апеляційний, де ми зараз знаходимося, Вищий касаційний, Верховний суд, Велика палата Верховного суду розглядає справу, яка називається людською мовою «Кандидат від влади проти переможця виборів 198-го виборчого округу, де вибори закінчені були ще 22 липня. Оскільки сторона не могла ніяким чином наблизитися до результату, до першого місця, а це підтверджують перерахунок по 21 дільниці, який показав співпадіння голосів в один в один. Вони зайняли позицію оскарження дій окружної виборчої комісії, а потім центральної виборчої комісії. Ну а поки самовисуванець бореться із системою, провідні українські юристи кажуть, що такі ситуації ганьблять державу. Ситуація з урахуванням тієї кількості судових рішень, вона дійсно ще заплуталась. Бо в будь-якому випадку такі справи, вони не личать Україні в цілому, тому що вони проявляють нас в поганому світлі, що все ж таки, якщо вже суд зробить висновки, що треба щось перераховувати, значить щось було зроблено не так. Якщо було щось зроблено не так, то, відповідно, чому це було зроблено. Я думаю, що треба вивчати потім, після того, як вже все закінчиться, вивчати ці обставини, що було зроблено не так, чому це було зроблено не так, чи немає там якогось умислу, чи немає там кримінально караних діянь, і вже потім вивчати, притягати когось до відповідальності або не притягати нікого, що там просто, там, наприклад, технічні помилки мали місце. Вже визнати, що питання, хто є обраним, повинно вирішуватися на виборчих дільницях, а не в судах. Але останнім часом, і це не поодинокі випадки, багато таких спорів, вони все ж таки залежать від
судових рішень. В найближчому часі депутат-самовисуванець ще раз намагатиметься отримати картку для голосування та попри тиск провладних опонентів приступити до своїх конституційних обов'язків. Константин Рєдін, подробиці, телеканал «Інтер». Я чекав, ти не прийшов. Петро Порошенко не прибув на допити у Державне бюро розслідувань. П'ятого президента викликали як свідка у справі трирічної давності про зловживання владою. Йдеться про зміну призначення 1500 гектарів землі у Миколаївській області. До ДБРівців Порошенко не прийшов. Удруге, політика вже викликали на допит у справі про ухилення від сплати податків та відмивання злочинних доходів. Цього разу Порошенко не з'явився на допит, адже був у парламенті, пояснили адвокати президента. Ми якраз цікавилися, про яку справу йде мова, що там, там йде мова про якесь зловживання посадовим становищем. Тобто ми ставили питання, щоб нам роз'яснили, а свідок має право, відповідно до кодексу, знати, яке зловживання, хто вчинив, яка завдана шкода, вона має бути істотною. Ми до цього часу жодних роз'яснень з цього приводу не отримали. Мова йде про скасування рішення, яким було зараховано 1500 гектарів земель до сільськогосподарського призначення, до земель запасу державної власності та надано дозвіл на подальшу безоплатну передачу у власність земель, земельних ділянок з відповідних земель запасу державної власності. Причиною масового отруєння людей на Одещині стало недотримання санітарних норм у кіоску, де продавали шаурму. Нагадаю, на лікарняних ліжках опинилося десятку людей. У них медики виявили сальмонельоз. Чи зроблять чиновники висновки, дізнавався Андрій Анастасов. Кіоск швидкого харчування в селищі «Авангард» під Одесою. В останні дні серпня тут активно торгували шаурмою. Згодом 40 людей госпіталізували, серед них і діти віком від 3 років. Симптоми всіх однакові – підвищення температури, інтоксикація, діарея. Сьогодні вже відомий остаточний діагноз – сальмонельоз, тобто кишкова інфекція. Бактеріальна інфекція, визбудитель попадає в організм чоловіка, я ще раз повторю, тільки через рот. Зараженной пищей, зараженной водой. Достаточно тяжело протекает, особенно она тяжело протекает у маленьких детей. В среднем 5-7 дней длится лечение. Наразі в лікарні залишаються 23 людини, 4 діти. Стан середньої тяжкості. З журналістами спілкуватися відмовляються. Що ж до кіоску з шаурмою, то перевірка виявила там численні порушення норм санітарного законодавства. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф чи 3 роки обмеження волі. В торгівельному павільйоні дійсно не було забезпечено водопостачання, звичайно, не було водовідведення, не було виробничих приміщень для того, щоб готувати продовольчу сировину для шаурми, не були створені умови для дотримання правил особистої гігієни. Зараз кіоск зачинений, де власники – невідомо. Місцеві мешканці розповідають, ця торговельна ядка була дуже популярною у жителів селища. Особливих нарікань на роботу продавців не було. Ну, кожен день там стабільно народ, хто з роботи йде, хто просто лінь готовить. Ну, сам кушав, ну, не сказав би, що там щось прям не так, що там м'ясо упало, підняли, далі готовлять. Саме стандартна шаурмушка. О тому, що можуть отруїтися люди, навіть не підозрювали. А от обласна держадміністрація після цього інциденту вирішила провести перевірку всіх подібних об'єктів на Одещині. І в разі виявлення порушень місцеві чиновники мають закрити ці торговельні точки. Утім, чи доведуть справу до кінця – невідомо, адже це не перший випадок отруєння шаурмою, придбаною на ядках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. Скуштували шаурму і потрапили до лікарні також у столиці. Тут госпіталізували 7 студентів із сильним харчовим отруєнням. Зі слів пацієнтів, усі їли шаурму з одного кіоску в спальному районі Києва. Правоохоронці розпочали розслідування, завітали до найближчих перекусочних та виявили ряд порушень. Торгові точки закрили та опечатали, а м'ясну продукцію та кухонне приладдя вилучили для проведення експертизи. 4 рази незаконні збройні формування відкривали вогонь по позиціях українських військових на Донбасі цієї доби. Про це повідомили у штабі операції Об'єднаних сил. Як наслідок, один боєць поранений. Ворожа артилерія працювала на Донецькому та Південному напрямках. Проти захисників застосовували заборонені Мінськими угодами міномети 82-го калібру. Поблизу Павлополя та на Луганському напрямку супротивник вів вогонь із гранатометів та кулеметів.
Найбільше у Східній Європі торговельний центр Барбашова потерпає від рейдерських атак з боку місцевої влади. Сьогодні на пікет проти міського голови Геннадія Карнеса вийшли понад 500 підприємців. Про те, як люди намагаються захистити робочі місця, у наступному матеріалі. Сотні підприємців зібралися на площі перед міськрадою Харкова. У пікетувальників вимога лише одна – припинити рейдерські атаки та провокації навколо торговельного центру. Люди впевнені, всі маніпуляції відбуваються за підтримки міської влади. Учасники протесту тримали в руках плакати з гаслами «Не заважайте працювати», «Ні рейдерству», «Кернес забери руки від Барабашова». Уже сам выход предпринимателей, то, что они вышли под стены мэрии, высказать свою точку зрения крайне важно. Это говорит о том, что у предпринимателей, подавляющего большинства предпринимателей на торговом центре Барабашова, уже иссякли терпіння. Підприємці з ринку розповідають, поплічники міської влади створили так звані ініціативні групи, які систематично влаштовують провокації та конфлікти, при тому, що деякі учасники навіть не є підприємцями. Вони систематично каламутять воду і втручаються в діяльність ринку, через що не можуть повноцінно працювати 15 тисяч людей. На цьому фоні такого позиції проходять систематичні захвати торгових об'єктів на торговому центрі. В ході цих захватів страждають люди, найбільш відомий випадок, коли постраждав журналіст Вадим Макарюк. З однієї сторони чаша весів більше 15, як я вже сказав, тисяч дійсно підприємців, які ведуть нормальну господарську діяльність, а з іншої сторони люди, які суть життя яких це заробляння грошей, але зовсім не підприємницька діяльність. Лідери профспілок та громадських організацій торговельного центру передали в канцелярію міськради звернення, під яким підписалися понад 3 тисячі підприємців, з вимогою припинити дестабілізацію і силові провокації на Барабашова. Співробітники адміністрації торговельного центру розповідають, що їм систематично надходять повідомлення з погрозами. Провокатори атакують за допомогою всіх можливих засобів – месенджери, соцмережі, електронна пошта та відкриті пабліки. Всі ці факти задокументували і передали правоохоронцям. А керівництво Барабашова своєю чергою, аби захистити працівників, посилило заходи безпеки. Тепер чекають дій в поліції. Відреагували й народні депутати. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, в цій ситуації не обійшлося без політичних протистоянь, оскільки одним з інвесторів ринку є представник їхньої фракції. Абсолютно дика, ганебна ситуація. В нас буде заява відповідно від фракції, від партії, коли йде абсолютно рейдерське захоплення власності народного депутата, члена нашої фракції. Це ми знаємо, хто за цим стоїть. Викликає здивованість, байдужість поліції. Відповідні депутатські запити, заяви будуть зроблені, і ми проконтролюємо, що було розслідування цього ганебного інциденту. За цим стоять місцеві еліти, яким не подобається позиція нашого депутата, який відстоював і ідеологічні інтереси, які їм наказали відстоювати виборці. Напружена ситуація навколо ринку Барабашова триває вже майже 8 місяців. Після невдалих спроб провокацій харківський міський голова на серпневому засіданні міськради без підготовки в комісіях ініціював створення комунального підприємства, яке б займалось ринком. Що, по суті, є спробою легалізувати прагнення Геннадія Кернеса захопити вже розкручений бізнес. Андрій Кравець, В'ячеслав Нікіфоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. Гроші на смітник. На Волині скандал довкола будівництва полігону для побутових відходів. Облаштовувати звалище неподалік від Володимира Волинського за 12 мільйонів гривень взялося приватне товариство з Рівного. Та працюють переважно на папері. Більше розкаже Сніжана Сидорук. Ще в грудні місяці була тільки третя частина викопана цієї карти, тобто фактично де техніка їздить. Тарас Сватко вже півроку інспектує будівництво полігону у Володимирі-Волинському. Активіст переконує, сміттєзвалище будують лише на папері. Немає застеленої плівки, яка передбачена актами виконаних робіт. Тобто вона мала бути там вже в 2018 році лежати. Торік на будівництво полігону Державний екологічний фонд виділив 5,5 мільйонів гривень. Встигли викопати котлован, придбали гідроізоляційну плівку і бульдозер. І вже переплатили як мінімум вдвічі, стверджує Тарас.
бульдозер за 1 100 000 гривень. І його реальна вартість – це максимум 400 тисяч гривень на просторах інтернету такої самої марки бульдозер. 87-го року народження. Лівка коштувала десь в районі 2 мільйонів гривень. І ціна також завищена, адже по підрахунках, знову ж таки, взятих з інтернету, ця плівка коштувала в такому метражі не більше 900 тисяч гривень. Замовник будівництва – комунальне підприємство «Полігон». Його директор каже, що сміття скоро буде ніде діти, тому назріло будівництво нового майданчика. Зі звинуваченнями місцевих активістів чоловік не погоджується. Обласна, НАБУ, КРУ приїжджала, переміряли, дивилися. Все согласно акту виконаних робіт, їм заплачено. Ні копійки більше. За плівку ми заплатили. Плівка нам двома актами здалась на склад на хранення, вона так і стоїть. Новий трактор такого класу стоїть 3 мільйони 600. При тендері був забитий бульдозер. Ми купили, приймали, зігнали з машини бульдозер. Ну, будемо сказати, в ідеалі. Як для мене, як для інженера. І ми його з першого дня пустили вже 8 місяців, бульдозер робить на санполі. Ще радянський бульдозер ми застали на сміттєзвалищі. Поряд працює більш сучасна техніка. Це транспорт приватної компанії-підрядника з Рівного. По проєкту, ну, так як ми плануємо зробити не свалку, а такий по екологічним європейським стандартам, це технологічний такий от полігон. Згідно європейських норм, значить, ми тут повинні викопати траншею, уложити дренажні труби, от, сформувати колектор, куди буде збір фільтрату проходити, устелити захисну плівку геомембрану. Захисну плівку, яку не знайшли на полігоні активісти, на момент приїзду журналістів усе ж привезли на будівництво. Вона, кажуть, зберігалась на складі замовника. Тепер її почнуть укладати, але кошти на це ще не отримали. Перші 12 рулонів, то є 480 квадратів. Ми ложимо вже пленку, варте десь в пределах 300 з лишнім тисяч. А до завершення все їм зробити, труби там, ето. 5 з лишнім мільйонів. Ще їм заплатити по актах. Загальна вартість будівництва полігону більш ніж 12 мільйонів гривень. Частину грошей на роботи виділила і міськрада Володимира Волинського. Про конфлікт навколо сміттєзвалища чиновники знають, але не втручаються, чекають на результати перевірок правоохоронців. Неодноразово перевіряли комунальне підприємство, відповідні структури, і перевіряють і зараз, щоб зняти цю конфліктну ситуацію. Ми найбільше в цій ситуації хвилюємося, щоб об'єкт був завершений, зданий в експлуатацію. Нещодавно з екофонду для Володимир-Волинського сміттєзвалища виділили ще майже 6 мільйонів гривень. Здати об'єкт обіцяють за кілька місяців. Активісти ж запевняють, контролюватимуть кожну гривню на цьому будівництві, аби державні мільйони не зарили у смітник. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Скандал на Черкащині. У місті Тальне систематично зливають у річку брудну воду. Люди підозрюють у цьому місцевий цукровий завод. Що екологи виявили у воді і хто все ж таки винен у її отруєнні, розкажуть наші кореспонденти. Мальовничий берег гірського тікища. Тут жителі Тального проводять свій вільний час. Та попри зовнішню красу, у воді немов все вимерло, каже пан Григорій. За 5 годин риболовлі його садок геть порожній. Чоловік впевнений, це наслідки отруєння риби минулого тижня. Дуріла, поверху ходила, чумна. Таке, каже, не рік. Якщо завод робить, то в цю пору, каже, не рік. Та її дохлої вона не сильно так траванули. Вона дурна зробилася, її ловили, фатали, хто чим бачив. Це той самий Тальнівський цукровий завод. Він стоїть на березі притоки гірського тікача, річці Тальянці. Місцеві жителі вважають, що саме підприємство забруднює воду, скидаючи свої стоки. Навколо сильний сморід, який стає особливо нестерпним біля води. Ця стічна труба виходить з території заводу. І що характерно, вище за течією Тальянки від труби дно річки відносно чисте, але от нижче буквально встелене невідомою речовиною. Тільки
хвилину наша знімальна група приїхала на місце, як до нас вийшли представники підприємства. Цей чоловік активно цікавиться, що ми знімаємо і для чого. Запевняє, завод у Тальянку нічого не скидає, а вода у річці просто так цвіте. Щоправда, не на камеру. Не треба мене фотографувати, я ж не публічний. А хто ви? Я карабчик. Після майже годинних переговорів чоловік усе ж погоджується провести нас на територію. Каже, труба, яку ми знімали, звичайна зливова каналізація. Дозволи на викиди у заводу є, а от скидати нічого, запевняють працівники. До початку сезону переробки буряку підприємство законсервоване. Коли дощі, дощові води входять в Тальянку. Зараз тут нічого не тече, ви самі бачите. Десь воно дренірує, не знаю. Завод не працює з грудня місяця того року. А от екологи минулого тижня таки зафіксували зливання з території заводу прямісінько у Тальянку. Мало того, взяли проби води і результати шокують. Вище скиду перевищень немає. Перевищення якраз є в місті скиду і нижче скиду. Виявили перевищення згідно нормативів Міністерства аграрної політики та продовольства України за висліри речовини, біологічне споживання кисню та хімічне споживання кисню, також азотамонійний. Аби з'ясувати, що саме скидали з території заводу у річку, екологи хочуть залучити до розслідування поліцію. Матеріали з результатами проб і протоколи інспекція найближчим часом має передати до правоохоронних органів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Сімейна драма на Прикарпатті. Мати лишила дітей, вже кілька місяців не з'являється вдома. Аби відшукати неньку, дітлахи написали оголошення та розклеяли на вулицях Івано-Франківська. Чому жінка пішла з дому та чи вдалося її знайти? Дивіться далі. Допоможіть знайти маму. Вона покинула мене, братів і сестру. Батькові самому важко. Ось такими незвичними оголошеннями обклеїли цю вулицю. Тим, хто знайде жінку, автор тексту обіцяє винагороду – 200 гривень. Замість фотографії зниклої жінки – копія сторінки з її паспорта і контакти шукача. 15-річний Богдан мешкає в селі Тязів разом з батьком. Мами, каже, не бачив уже майже 2 місяці. Всі хочуть, щоб мама була, але нема. Хочу, щоб вона не пила, не курила. Де дружина Ольга, чоловік не знає. Кидає сім'ю жінка не вперше. Почала випивати та зникати з дому кілька років тому. Появилася там, знов копала. Так, верталася. Жила зі мною, допомагала. Ну, якщо твереза щось робимо, як починає пити, то зовсім. Що мати любить випити, діти знають, однак все одно без неї сумують, розповідає рідний брат Ольги Руслан. Щоб повернути жінку, родичі щоразу роблять усе можливе. Тато розшукував цей. Ми так дивилися по Франківську, там на базарі, на вокзалі. Там усюди, то місто велике, то ж не можеш. Так її знайти, вона переховується. У подружжя 7 спільних дітей. Найстаршому 17, а найменшому трохи більше року. Доглядають за немовлям у сім'ї нині всі по черзі. Офіційно Василь уже кілька років батько одинак. Материнських прав, каже, позбавив Ольгу ще у 2013-му. Сподівався, це змусить дружину відмовитись від спиртного. Запевняє, назад більше її не прийме. Як дітей попросять, все одно я визвав міліцію, і говорить з міліцією зі мною. Лишити дітей і розвернутися піти, чи як? І ще на що, нічого не, ніякої відповідальності не буде мати. Що Василь сам зможе виховувати 7 дітей, працівники органу опіки не відразу повірили. Намагалися позбавити батьківських прав і його. Та чоловік виграв суд. Я відвідую цю сім'ю. Вона знаходиться у нас на обліку ОТГ. Всі, що вони нам просять, ми завжди допомагаємо. Утім, кажуть соціальні працівники, якщо помітять, що батько не справляється зі своїми обов'язками, дітей у нього заберуть. Жанна Дучек, знову Автонас. Подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Чергова резонансна стрілянина США. Цього разу в штаті Алабама підліток взяв батьківську зброю і застрелив 5 членів своєї сім'ї. На цьому тлі деталі. Більше американців готові підтримати крайні заходи. Який новий закон пропонує Білий Дім, знає Дмитро Онопченко.
В Америці злочин за злочином. У новинних стрічках постійно з'являються повідомлення про стрілянину в різних штатах країни. Адміністрація Трампа розуміє необхідність щось робити із цією кількістю резонансних розстрілів і публічним невдоволенням такою ситуацією американців, і планують вдатися до жорсткіших покарань. Генеральний прокурор країни на прохання Білого Дому зараз підготував цілий пакет законопроєктів. Якщо стисло, закручують гайки. Тих, кого вже приговорили до смертної кари, через масові розстріли не тягнути, позбавити життя, ну а до тих, хто тільки наважиться на такі злочини, застосувати найвищу міру. За часів Обами все було інакше. На федеральному рівні, якщо смертні вироки виносили, то на страти вже 16 років існував негласний мораторій. Жодну людину держава не покарала на смерть. Це робили тільки в окремих штатах. Але зараз хочуть таку ситуацію змінити. Мовляв, досить витрачати на злочинців державні гроші. Та й гучний приклад країні потрібен. І перші вироки виконують вже у грудні. А тих, хто вчинив масові розстріли останнім часом, теж хочуть показово засудити. Вимагатимуть для них не 15-20 років за ґрати, і навіть недовічне ув'язнення, а саме найвищу міру. Вважають, якщо людина знатиме, що за стрілянину каратимуть не ув'язненням, а на смерть, вона і в думках такого злочину не допустить. Ініціатива неоднозначна, зважаючи на те, що щодо смертної кари, і не тільки за те, що називається масшутінг, а й за будь-які інші злочини, Америка, в принципі, розділена. Ось дані останнього соціологічного опитування – 50% населення однозначно за смертну кару. Але більше 40% категорично проти, мовляв, надто багато шансів на судову помилку. Політика команди Трампа, вочевидь, повертатися до крайніх заходів. Адже ті, хто за страти, здебільшого його виборці. Ось тільки психологи заперечують. Мовляв, нововведення можуть не спрацювати. Кажуть, якби і з ними порадилися, то почули б. Ті, хто чуже життя забрати не боїться, готує масову стрілянину і своє не особливо цінує. Тож їх стратою не залякати. Але адміністрації зараз потрібно навіть не так щось дієве, як гучне. Те, про що говоритимуть, те, що підніме рейтинги. І тому пакет від прокурора, в якому, окрім цих, будуть ще кілька схожих ініціатив, вже всередині вересня планують передати в Конгрес, частково переклавши на законодавців і відповідальність. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Важливий день у британському парламенті. Депутати повернулися з літньої відпустки і знову беруться за проблему Брекзиту. Насамперед хочуть зв'язати руки прем'єр-міністрові та заборонити вихід із ЄС без угоди. Першого удару Борису Джонсону уже завдали. Він залишився без більшості у парламенті. Подробиці від Світлани Чернецької з Лондона. Перший день після відпустки і одразу ж із головою у роботу. У британських депутатів немає часу на розкачування. Адже поки вони відпочивали, новий прем'єр-міністр робив усе можливе, щоб повністю перебрати контроль над Брекзитом. Тож сьогодні його чекає реванш. Насамперед, депутати терміново міняють порядок денний і вносять до нього дебати щодо Брекзиту. Головне питання – хто із соратників прем'єра по партії його зрадить і голосуватиме разом із опозицією проти жорсткого Брекзиту. Я підтримую законопроект, який забезпечить відтермінування Брекзиту на 3 місяці. Є чимало консерваторів, які вважають, настав час замислитися над тим, чого прагне нація, а не хвилюватися за свою кар'єру. Кар'єри зрадників дійсно опиняться під загрозою. Прем'єр пообіцяв звільнити з партії тих, хто виступить проти нього, і вигнати їх із парламенту. Втім, один із консерваторів завдав удару на випередження. Філіп Лі сам пішов із партії і залишив прем'єра без більшості у парламенті. Тож все більше шансів, що Бориса Джонсона чекає поразка. Це дасть нашим друзям у Брюсселі перевагу диктувати свої умови перемов. Цей законопроект – просто капітуляція, підняття білого прапора. Хочу, щоб усі чітко розуміли, я не прийму цього за жодних умов. Не здам наших позицій у переговорах. Це наша остання можливість зупинити уряд від грубого порушення конституційних і демократичних прав країни, щоб вивести нас із ЄС без угоди, проти волі більшості людей. Він не набуває союзників у Європі, він втрачає друзів вдома. Цей уряд без мандату, без моралі, а від сьогодні і без більшості.
Уряд вірить, що загроза жорсткого Брекзиту дає їм козир на перемовинах з Європою, тож наполягає, що парламент лише вставляє палиці в колеса. Єдине, що нам заважає і досі гальмує Брекзит, то це нав'язлива думка у ЄС про те, що усі ці виврики нашого парламенту можуть відтермінувати чи взагалі скасувати Брекзит. Тож я сподіваюся, що депутати зосередяться і не голосуватимуть за цей безвідповідальний закон. Втім, опозиція не хоче ризикувати, адже жорсткий Брекзит може спричинити перебої з продуктами, ліками та транспортом. Тож сьогодні робочий день британських законотворців триватиме до пізньої ночі. У них зовсім небагато часу для активних дій, адже прем'єр оголосив про призупинення роботи парламенту з наступного тижня, щоб безперешкодно організувати вихід з ЄС, з угодою чи без неї. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Міграційна криза поглиблюється. Італійські силовики заарештували німецьке судно з біженцями на борту, яке без дозволу зайшло в територіальні води країни. А влада Греції не може впоратися з напливом нелегалів та просить допомоги в ЄС і НАТО. Тетяна Логунова розкаже більше. Біженці з судна «Елеонори» в супроводі поліцейських і медиків сходять на берег. Корабель німецької гуманітарної організації «Lifeline» із врятованими людьми на борту дрейфував у Середземному морі понад тиждень. Потім різко погіршилася погода. Капітан узяв курс на Сицилію. Попри заборону заходити в територіальні води Італії, яку видав міністр внутрішніх справ країни Матео Сальвіні. Після прибуття у порт судно заарештували італійські силовики. Пасажирів оглянули медики. Стан здоров'я людей нормальний. Ми оглянули їх у наметі у так званій карантинній зоні. Більшість біженців здорові і лише кілька випадків корости. Ми надамо цим хворим необхідну допомогу. Врятованих людей розмістять у тимчасовому центрі для біженців. Усього на борту було 104 пасажири. Усі чоловіки, кілька неповнолітніх. Це утікачі із Судану, Нігерії, Єгипту та Чаду. Організація, якій належало конфісковане судно, вже оголосила збір коштів на придбання нового, щоб продовжити рятувальну місію в Середземному морі. Тим часом про загострення міграційної кризи заявляє Греція. Тамтешня влада вже оприлюднила пакет заходів, які допоможуть взяти під контроль наплив біженців. Це посилене патрулювання морських кордонів, скорочення строків розгляду прохань про надання притулку і полегшення процедури депортації у разі відмови. Грецькі острови, які приймають біженців, переповнені. У таборі на Лесбосі, розрахованому на 3 тисячі людей, перебувають аж 11 тисяч. Минулого четверга за один день туди висадилося 540 біженців. Це рекордна кількість за усі роки міграційної кризи. Влада Греції ухвалила рішення перевозити людей на материк. Їх доправлятимуть туди на паромах і кораблях. Щоб уникнути гуманітарної кризи, 3 роки тому Євросоюз уклав міграційну угоду з Туреччиною. Остання дозволила відправляти назад біженців, які прибули на грецькі острови з Туреччини і не мають підстав для отримання притулку. Анкарі натомість пообіцяли фінансову допомогу на утримання міграційних центрів. Утім, через бюрократію і довгий процес розгляду клопотань домовленість так і не запрацювала. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер». Який вигляд має ураган Доріан із космосу, коли створять перший космічний готель та як побувати на місяці, не покидаючи планети, про це та інше, далі в нашому огляді. Готель на орбіті Землі може запрацювати до 2025 року. За його розробку взялася американська компанія. Станцію назвали на честь німецького вченого Вернера фон Брауна. Вона зможе вмістити щонайменше 400 людей. Зсередини нагадуватиме комфортабельний круїзний лайнер. І хоча перші кілька років дозволити собі такий курорт зможуть тільки заможні люди, у майбутньому із розвитком космічного туризму цей відпочинок стане доступний більшості, сподіваються представники компанії. Космічні масштаби стихії. На Міжнародній космічній станції зняли на відео руйнівний ураган Доріан, що наближається до США. Циклон уже пронісся над Багамами, забравши 5 людських життів. Тепер, трохи втративши силу, він мчить до південно-східного узбережжя Сполучених Штатів. Удару стихії очікують у 4 штатах, де зараз триває евакуація.
Майже сотню собачих життів урятувала від руйнівного циклону жителька Багамських островів. Жінка пригостила в своїй оселі від урагану Доріан вуличних псів. 79 із них розмістилися в її спальні. Жінка дбає про собак як може. Поки працювала електрика, вмикала їм кондиціонер і мультики, щоб заспокоїлися. А ще годує їжею, яку приносять небайдужі люди. Цінний гризун зник у Парижі. Там поцупили картину відомого вуличного художника Бенксі. Графіті з зображенням щура трохи більше року прикрашало зворотну панель дорожнього знака біля центру сучасного мистецтва Помпіду. Це вже друга спроба злодіїв викрасти картину. Перша завершилася невдачею через місяць після створення роботи. Висадка на місяць по-індійському або Болівуд відпочиває. Вуличний художник створив оригінальне відео на розбитих дорогах міста Бангалор. Вибоїни розмалював у потрібний колір і найняв актора, який у костюмі астронавта ефектно пройшовся розмаїтим ландшафтом, імітуючи ходу на поверхні місяця. Популярність ролика змусила місцеву владу почати ремонт полотна. Запалили пустелю. В Неваді завершився щорічний фестиваль незалежного мистецтва «Burning Man». Уже понад 30 років учасники привозять у пустелю «Black Rock» вигадливі скульптури, щоб з настанням ночі спалити їх. А ще яскраві чудернацькі інсталяції. Цього року темою фестивалю були метаморфози. Українську інсталяцію «Play Alchemist» визнали однією з найкращих на фестивалі. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності.ua». В прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.